привіт, дорогі друзі! Сезон 22-23 для Михайла Мудрика закритий. Він був провальний, якщо ми беремо частину саме в Челсі, і він був феєричним в Шахтарі. Тобто це той сезон, де Михайло Мудрик показав себе з найкращої сторони і з найгіршої сторони. І це все в один сезон, розумієте? Да, це... Можна ділити ось кар'єру Мудрика за цей рік навпіл, тому що ось в Шахтарі він був топ, зірка, в Челсі він перейшов, в принципі, в тому ж самому статусі, але не виправдав надій вболівальників. Це був провальний сезон для нього, і сьогодні ми поговоримо про саме період Мудрика в Челсі, про провали Мудрика в Челсі, чому він не забив жодного м'яча. Останній забитий гол Михайла Мудрика був ворота Ворскли, друзі. І це було, як зараз ви бачите, ось в цьому коментарі, де написано 23 листопада, 22 рік. Саме тоді востаннє Михайло Мудрик забивав взагалі. І звісно, що ми сьогодні розглянемо думку іноземних вболівальників, тому що вона не заангажована. Тобто коментарі, чому я взяв саме і в прев'ю коментарі іноземних вболівальників, то... І ми будемо розглядати в цьому відео, тому що ці люди не мають якихось вподобань до Мудрика. Вони з холодною головою, в принципі, оцінюють Михайла як футболіста. І тому їхня думка теж, я вважаю, що важлива, ми її будемо розглядати. Ну і також статистику Михайла Мудрика подивимося. І свою думку по Мудрику теж вискажу, тому що кожен матч Челсі на цьому каналі, фактично кожен матч Челсі, де грав Михайло Мудрик, всі ці 17 матчів, фактично там плюс-мінус десь 15 стрімів по Челсі в мене точно було. Кожен матч ми дивилися, як Мудрик виходить на заміни, як Мудрик виходить в основі, як він кожен раз провалювався. Ці всі прямі трансляції ви можете переглянути. І в принципі в мене, звісно, що склалася певна думка з приводу Михайла Мудрика в Челсі. А зараз, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте по Мудрику за цей сезон в Челсі. Саме беру, ми не беремо період в Шахтарі, саме період в Челсі. Напишіть вашу оцінку Мудрику від 1 до 10 в коментарях. Ну і також ваші очікування від нового сезону, тому що в цьому відео ми не тільки будемо говорити про його провал, а ми будемо говорити про можливий успіх Михайла Мудрика в наступному сезоні при Маурісіо Почеттіно, який зараз є головним тренером Челсі, і можливо для Мудрика це піде тільки в плюс, якщо вони знайдуть хімію між собою, друзі. Тому пишіть свої коментарі, загляньте також в Телеграм, де є опитування, я його тільки що створив, і проголосуйте за один із двох пунктів. Чи стане Мудрик основним в Челсі при Почеттіно? Перший варіант – так, розкриється нарешті. Другий варіант – ні, знову буде провальний сезон. Друзі, голосуйте і пишіть свої коментарі. Ну і поїхали по порядку. Розпочну це відео із власної думки про цей сезон Михайла Мудрика, тому що фактично кожен матч в Челсі ми дивилися на прямих трансляціях разом з вами на цьому каналі. Михайло Мудрик готується вийти на поле, все! Грем Поттер його випускає прямо зараз, друзі. Михайло Мудрик готується дебютувати в англійській прем'єр-лізі і вийде замість молодого Холла, 18-річного, фантастика, в тіктоці зараз можете це бачити. Можете це просто бачити на свої очі. Михайло Мудрик, офіційний дебют за Челсі прямо зараз. 15-й номер Мудрик. Стандартний матч Мудрика за Челсі, стандартний матч Челсі в АПЛ. От все як в минулих стрімах, розумієте? Все те саме я можу сказати, що сказав там минулий стрім. Зайдіть, послухайте, що я говорив в каналі. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Ну і не забудьте також поставити лайк для того, щоб якомога більше людей подивилось це відео. Так от, я хочу сказати, що Михайла Мудрика ми дійсно вивчали в Челсі. Ми чекали кожен матч, коли він все-таки розкриється. Тому що після того, як він перейшов в Челсі за 70 плюс 30, не перейшов в Арсенал, а саме обрав Челсі, не він обрав, а Ренат Ахметов, звісно. Звісно, було велике очікування від того, що Челсі ось зараз на дні, Челсі не в незрозумілій ситуації знаходиться в АПЛ, і от Мудрик прийде, додасть якоїсь швидкості, нахабності в атаці, і можливо якісь результативні дії від нього підуть. І дійсно, перший матч ми з вами дивилися проти Ліверпуля, був дебютним для нього, він взагалі в розібраному стані приїхав туди, і маю на увазі, що чемпіонат України закінчився, і в нас була пауза, а АПЛ грали тур за туром, і Мудрик ось тур за туром потрапив під оці рельси, і відразу його кинули на останні там 20 хвилин проти Ліверпуля, де він дуже здорово себе продемонстрував, це, напевно, один з найкращих його матчів був
за Челсі, коли він возив Мілнера, я думаю, ви всі пам'ятаєте, і в принципі мав навіть непоганий момент. Тобто початок реально був класним, багатоочікуваним, ми всі очікували від нього дуже якісного футболу в подальшому. До статистики ми далі перейдемо, я зараз просто власну думку висловлю стосовно взагалі всього сезону. Да? Але далі, матч за матчем, ми бачили максимально невпевненого Мудрика, ми бачили Мудрика, який не може нормально приймати м'яч, реально на місці просто до нього, йому партнери віддають передачу, від нього м'яч відскакує там на метрів 3-5, тобто дійсно були проблеми з прийомом м'яча, були проблеми з проривами навіть в контратаках, коли він від себе далеко відпускав м'яч, це теж проблема Михайла Мудрика, ну і звісно корпус. Дуже багато ситуацій було в матчах англійської прем'єр-ліги, коли Михайло Мудрик хотів оббігати захисників, фізично сильних захисників суперника, але його дуже легко відтискали від м'яча банально корпусом, і Мудрик втрачав м'яч. Да, звісно, з ним грали персонально, з ним грали по два, і то й по три футболісти, і не завжди йому виходило їх обігрувати. Тобто, в принципі, відсоток обіграшів у Мудрика був не дуже вдалим. Але плюси Михайла Мудрика — це, звісно, його швидкість. Ми знаємо, що Мудрик в Шахтарі, чому він розкрився саме в Шахтарі? Тому що контратакувальний футбол, вільний простір. Мудрик — це людина вільного простору. І коли він в нього є, Мудрика не зупинити, він атакує цей вільний простір, він оббігає всіх захисників, які б вони не були, якщо там є простір, є куди бігти, да, і він не вдариться об корпус суперника, то він спокійно оббіжить і заб'є гол, виконає асист, можливо. Але то було в Шахтарі, то було в Лізі Чемпіонів, коли Шахтар по факту грав на контратаках, Судаков закидав вперед, Мудрик забігав. Челсі — зовсім інший футбол був, звісно, що не завжди там Челсі домінували на футбольному полі, інколи і вони грали в контратаках, але в основному, на жаль, для Мудрика Челсі, коли при Поттері, при Грему Поттері, коли вони забивали гол, зазвичай Челсі сідали захищатися, випускали не флангових футболістів, а закріплювали центр поля, опорну зону, центральних захисників випускали більше, забирали вінгерів, плюс схема в три центральні захисники і два латералі взагалі не для Мудрика, тобто частенько його використовували не на своїй позиції, він не грав вінгером, він грав в деяких епізодах то центральним атакувальним півзахисником, то нападником навіть грав, лівим інсайдом, там справа навіть опинявся, тобто де тільки його Поттер не використовував, але найкраще він себе зарекомендував, звісно, на своїй рідній позиції зліва при нормальній схемі в 4 захисники в 4-3-3, коли вже Лемпард після Поттера прийшов, тоді він став використовувати якраз Мудрика по призначенню. І велика кількість вінгерів Челсі зумовлювала те, що треба грати все-таки з вінгерами, да? І в принципі Лемпард це зрозумів, результату це ніякого не дало. На жаль, для Михайла Мудрика він потрапив в не найкращі часи для Челсі. Це той момент, коли Мудрик опинився не в тому місці, не в той час. І максимальне враження про Михайла Мудрика зіпсувалося саме із-за того, що Челсі було на дні. Це не із-за того, що Мудрик слабкий футболіст, це із-за того, що Челсі було максимально розібрано, Челсі не грало взагалі, грало взагалі незрозумілий футбол для всіх. Ніхто не розумів, що грає це Челсі, за рахунок чого вони хочуть досягати результату, чому в них немає нападника, чому в них Хаверс нападник взагалі, да, який не зрозуміло, чим займається. Типу, Стерлінг забив взагалі болт на Челсі, як ви бачили, там в останніх матчах його взагалі не було теж видно. Тобто там максимальний хаос, хаотичний футбол, де Мудрик не розумів, що від нього вимагають, от що йому треба робити. І дійсно попасти вперше в топ-чемпіонат в такі умови, ну, це треба мати психологічну витримку, і Мудрика вона дійсно є. Він це показує, що він не зламався, як би він не впевнено грав. Ми бачили його дійсно невпевненість на футбольному полі при прийомі м'яча, при обводках в деяких епізодах, але все-таки він зміг впоратися з цим і виглядає більш-менш впевнено. На нього розраховують, тобто його не віддали в оренду, як деякі писали, що ось Мудрика під кінець цього сезону, от літнє трансферне вікно відкриється, його там віддадуть в оренду чи взагалі продадуть. Цього, скоріше за все, не станеться, тобто на нього розраховує зараз Почеттіно, і ось слова, до речі, Почеттіно зараз.
Він сказав, що я зустрінуся з Мудриком до предсезонної підготовки. Я хочу скоріше побачитися і познайомитися з ним. Потрібно розробити найкращу стратегію, яка дозволить йому виступати на тому рівні, на якому розраховують у Челсі. Тобто Почеттіно вже сказав, що Челсі його взяли, а значить мені треба зробити так, щоб боси Челсі були задоволені від свого активу. Тобто Почеттіно буде займатися розвитком молодого футболіста. А ми знаємо, що Почеттіно – це той тренер, який вміє розвивати молодих футболістів. Він це продемонстрував в Тоттенхемі, коли він дійсно там робив перебудову, коли при ньому розкрився Харрі Кейн, коли при ньому заграв Деле Алі, розкрився талант Деле Алі. Ми пам'ятаємо, це був багатомільйонний актив в Тоттенхемі раніше. Після того він уже, звісно, здав позиції, коли Почеттіно пішов. Також при ньому розкрився Крістіан Еріксен, став одним із найкращих актуальних центральних півзахисників в світі. Тобто Почеттіно вміє будувати атаку. Також Сон Хунмін ми беремо, да, при ньому розкрився в Тоттенхемі. Тобто це все були молоді футболісти, які вийшли на пік своєї кар'єри саме при Маурісіо Почеттіно. Далі вже, звісно, що в нього був ПСЖ, там зовсім інша історія, це зірковий колектив, там зовсім інші принципи працюють. Тут же особливих зірок у Челсі не буде, у Маурісіо Почеттіно, да, якщо ми говоримо ось глобально. Тепер, друзі, давайте переходити, ми вже трошки на майбутнє, да, перейшли, але давайте переходити до статистики Михайла Мудрика в Челсі. І суто по статистиці поговоримо, подивимось на цифри, що, як він робив на футбольному полі у Челсі. Ось Михайло Мудрик на Трансфермаркт, коштує вже 50 мільйонів, 22 роки всього-навсього, тобто ще є велика перспектива. В цьому сезоні, якщо так взяти глобально сезон і враховувати виступи за Шахтар, доволі непоганий. Сезончик, 35 матчів всього зіграв, 10 голів, 10 асистів. Це якщо ми беремо два чемпіонати, чемпіонат України і АПЛ, і Лігу чемпіонів. Звісно, в основному це виступи за Шахтар. Одна червона навіть була, 7 жовтих, але, звісно, ми розуміємо всю статистику. Як ви бачите, в Шахтарі він в Лізі чемпіонів доволі непогано себе зарекомендував. Ну і виступи там в нього були за збірну України деякі, ну і ось виступи за Челсі. Якщо ви звернете увагу, у Мудрика тільки 2 асисти за Челсі, він відіграв 17 матчів всього-навсього. Я думаю, тут в статистиці ви бачите це в прем'єр-лізі, але в кубку він ще плюс грав, в Лізі чемпіонів. Загалом це було 17 матчів, 0 голів, 2 асисти у Михайла Мудрика за Челсі. Ну і зараз ви бачите ось хвилини, скільки грав Михайло Мудрик проти тієї чи іншої команди. Да, ось тільки разів він був в запасі, коли його 4 рази взагалі не випускали, він просто сидів на банці. З Crystal Palace він ще не був в заявці. Перший матч проти Ліверпуля 35 хвилин, 45 хвилин, 67, 26. Жодних результативних дій у нього в цих матчах, як і в принципі у всього Челсі фактично. Перша результативна дія була проти в матчі проти Лестера, коли він, по-моєму, забив гол з офсайду, якщо я не помиляюсь. І якщо ви помітите, ось, да, 2 асисти в нього було проти Брайтона і проти Лестера. І саме в цих матчах він відіграв найбільшу кількість хвилин. В першому матчі проти Лестера 82 хвилини відіграв, в другому матчі вже проти Брайтона, коли він віддав асист, всі 90. І це єдиний матч, в якому він відіграв всі 90 хвилин. Саме проти Брайтона, де тренує, до речі, цю команду Дедзербі. А в всіх інших матчах, ну, в середньому він грав там 50-60 хвилин, а то й менше. Як ви бачите, там 35-45 – це ті матчі, коли він виходив на заміну. Ми можемо говорити вже про це. А в Шахтарі ви бачите зовсім іншу картину, де він грав фактично в кожному матчі всі 90 хвилин. Далі давайте звернемо увагу взагалі ось на статистику всіх футболістів Челсі і де тут знаходиться Михайло Мудрик. Да, ось дивимось саме за ним, де його 17 матчів, 2 асисти. Ось ми бачимо, що він 7 разів, це, по-моєму, виходив на заміну, якщо я не помиляюся. Да, це ні, це був замінний Михайло Мудрик 7 разів, і 9 разів він виходив на заміну із 17 матчів, щоб ви розуміли. Тобто в основі він зіграв реально фігню. І всього-навсього він зіграв 747
хвилин, якщо говорити повністю за весь сезон. Як ви бачите, тут Кай Хаверс по 48 матчів, найбільше взагалі, скільки тут, не 48, 47 матчів Кай Хаверс, 45 Геллегер відіграв, Аріса Балага 39, тобто да, це ті футболісти, які зіграли повний сезон, але ми можемо порівнювати от саме Мудрика з тим ж самим Фелішем, який приблизно однаково зіграв з Мудриком, але трошки більше, 20 матчів у нього, 4 голи, 0 асистів, да, то самого можемо взяти, не знаю, Броха, ось зіграв всього-навсього 18 матчів за Челсі, але він був просто що травмований, дуже великий термін. От, ну і інших футболістів ми можемо брати, хто тут у нас, Медуеке, де, ось з ним можна порівнювати, він теж 12 матчів, один гол всього-навсього забив, тобто футболісти, кого теж взяли за не такі великі гроші, як Мудрика, але теж там, по-моєму, за 30 чи за 40 мільйонів. Далі зайдемо на Хускорт і подивимося середню оцінку Михайла Мудрика в Челсі. І тут він на дні, друзі. Із всіх 32 футболістів, які грали в цьому сезоні за Челсі, бодай приймали участь хоча б в одному матчі, у Мудрика в середньому оцінка 6.31, це доволі низько. Він на 27-му місці по оцінці саме. По оцінкам загалом. За нього нижче тільки Броха, який був травмований тривалий час. Так само Пулішич був травмований, який зараз, до речі, пішов в Челсі. Чуквумека, який теж мало грав. Ну і П'єр-Емеріке Обамеянг теж мало грав. Тому в них, в принципі, оцінки не такі високі. От. А у всіх інших, як ви бачите, найкраща оцінка у Ріса Джеймса середня. Дійсно, він був лідером. Тяго Сілви, Канте, Бадіашиля, Хола молодого. От, хоча Хол там небагато матчів відіграв, і за рахунок цього в нього така висока оцінка. Тому, як ви бачите, десь, можливо, несправедливо, але Михайло Мудрик знаходиться фактично на дні. Далі на тому ж самому Хускорді ми дивимося ось календар матчів і оцінки саме за кожен матч. От нас цікавить, звісно, період в Челсі, як ви бачите, найвища оцінка у нього була, ну якщо ми не беремо збірну України, беремо суто матчі за Челсі, то це гра проти Ліверпуля, 6.78, і матч проти, останній матч, до речі, проти Ман Юнайтед, де він заробив 6.99, фактично 7.0. Жодного разу він не заробив більше, от, за даними Хускорт, в принципі, доволі низькі оцінки, і 5 було, 5.8, ось зараз ви бачите, 5.6, 5.9, 6.1 в основному таке. Ну, я б дав, чесно, от, середню оцінку йому, ну, 6.5, я думаю, це доволі стандартна оцінка була б для нього. Ну і матчі за молодіжну збірну України ми теж знаємо, що і плюс за збірну в останньому матчі, основну він віддав 2 асисти. І 3 асисти віддав в двох останніх матчах за молодіжку, в яких він брав участь. Тому, в принципі, ось збірна трошки реанімувала його кар'єру, можна так сказати. Трошки придала йому впевненість. Тому на цифрах, друзі, все виглядає жахливо, дійсно. Тому що за 17 матчів не забити жодного м'яча. Навіть попри те, що команда дійсно грала погано, вся команда грала погано, погані були результати, мало забитих м'ячів, можна було б десь забити? Да, звісно, ти атакувальний футболіст, ти маєш забивати голи, як мінімум. Це позиція в Челсі, на якій завжди футболісти забивали голи. На цій позиції, блін, грав Еден Азар на своєму праймі, на своєму топовому рівні, він тоді демонстрував класний футбол, був лідером на цій позиції. Тому Михайло Мудрик теж повинен забивати. Асисти в нього два є, але цього дійсно замало. І, в принципі, якщо закрити минулий сезон, найголовніша проблема, от якщо ми говоримо, да, про причини провалу, ось найголовніше відповісти на це питання. Найголовніша, як на мене, причина провалу – це очікування реальність. Тобто ми сильно переоцінили Михайла Мудрика. Ми сильно співставляли ціну і його можливості. Тобто ціна не дорівнює можливості футболіста. Те, що за нього заплатили 70 плюс 30 і в сумі це 100 дає, це не означає, що він буде грати як Месі, чи Кріштіану Роналду, чи Мбаппе, чи Холланд. Ми це, в принципі, десь розуміли від свідомості, але ми хотіли більше, тому що ми є українці, ми вболівальники, ми підтримуємо всіх українців, які грають за кордоном, які хочуть вийти на якийсь high level, да, на вищий рівень в європейському футболі, і, в принципі, ми це завжди вітаємо і, ну, десь пробачаємо провали нашим футболістам завжди, да, а цього не потрібно робити, звісно, потрібно тверезо оцінювати реалії нашого футболу і взагалі наших футболістів. Тому Михайла Мудрика, звісно, ми переоцінили, тобто переоцінили всю ситуацію. І це найголовніша проблема, що за нього заплатили таку суму, і ми очікували, що він за цю суму зараз прийде, буде розривати.
Це просто вклад був в майбутнє від Челсі, і те, що Шахтар попрацював на трансферному ринку і зміг впарити Мудрика дійсно за таку суму, це тільки респект Шахтарю, да, і в принципі менеджменту, який працював над цим трансфером. Але аж ніяк не показує, не відзеркалює його гру ця ціна. Звісно, ми це побачили, що Мудрику потрібно ще адаптуватися до чемпіонату. Йому ще потрібно звикнути знову до нового тренера. В нього цих тренерів вже було багато в Челсі, більше ніж в Шахтарі, я припускаю. Тому можна тільки побажати успіху Мудрику. Найголовніше, щоб він виніс правильні уроки з цього сезону. Не завжди все йде тільки вгору у футболістів в такому віці. Да? Багато кейсів різних було в англійській прем'єр-лізі, коли купляли дорогих футболістів, вони не загравали. Ніколя Пепе в Арсеналі, да, тож Санчо, пам'ятаєте такого футболіста в МЮ, він що, сильно заграв? Так не дуже, його теж за хороші гроші купили. Тобто можна сказати, що у Мудрика ще є час, у нього є новий тренер тепер, більш адекватний, надіємось, да, який буде використовувати його за призначенням, тобто лівим вінером. Але, що найголовніше, Маурісіо Почеттіно підкреслив, що він хоче зробити із Мудрика футболіста, і такого, знаєте, тіньового нападника, тіньового бомбардира, який буде забивати голи. Тобто він хоче розкрити потенціал саме Михайла Мудрика з точки зору забитих м'ячів. Те, що він демонстрував в Шахтарі в Лізі Чемпіонів і в УПЛ. Він хоче це ось накласти на Мудрика і зробити в англійській прем'єр-лізі. Це дуже круто, що він це розуміє, що Мудрика можна так використовувати як голеодора. Можливо, навіть його знову будуть награвати десь на позиції нападника, але все буде залежати від того, хто буде нападником в Челсі. Да? Тому найголовніше, нам потрібно зараз і самому Мудрику потрібно зосередитись на майбутньому. Те, що було, забути його, правильні висновки зробити з цього сезону, да, як потрібно в майбутньому приймати рішення і які рішення були правильними. Да, можливо, правильно було б все-таки настояти і перейти в Арсенал. Але це вже не важливо. Ну і на майбутнє, звісно, зараз йому треба готуватися до нового сезону, як губка впитувати те, що говорить Почеттіно, да, і, в принципі, всі його вимоги виконувати і забивати голи. Найголовніше – це результативні дії на футбольному полі для атакувального футболіста. І більше впевненості. Ну, якщо ми заговорили вже про майбутнє, то давайте подивимося на можливий майбутній склад Челсі і хто буде конкурентами саме Михайла Мудрика. Зараз два склади ви перед собою побачите. Перший склад, який ви бачите зліва на екрані, це склад із тих футболістів, які фактично вже є футболістами Челсі, які зараз є в обоймі, саме Почеттіно. Тобто, як ви бачите, там Фофана, Сілва, Колвіл, Бадіашиль, Сар, це в центрі захисту, Кепа в воротах, скоріш за все, і залишиться. Фланги Чівел, Джеймс, я думаю, змінювати нема сенсу, це топові футболісти на своїх позиціях. В центрі поля малюють тут Геллегера, Фернандеша, Інкунку, який вже приєднався до Челсі. Мудрик, Стерлінг. Стерлінг, скоріш за все, залишається, напевно, якщо його не продадуть. В нападі малюють Фофану, Борху і Джексона. Тобто Михайла Мудрика ось саме тут бачить як основного. Тобто, да, Стерлінга можна використовувати справа. І для нас це ідеально було б, якби Мудрика розглядали саме основним кандидатом на своїй позиції. Справа, ви бачите, більше такий фьючерс склад. Склад із футболістів, які, можливо, перейдуть в Челсі, да, з якими ведуться перемовини. Вже є інформація, що Почеттіно дуже цікавиться Дібалою, він хоче його бачити в Челсі. Осім Хеном теж цікавляться. Зараз дивляться за Кайседо із Брайтона, дуже хороший сезон при Дзербі він продемонстрував. І тут уже склад, дивіться, який. Тут уже Кепа, Бадіашиль, Сілва, Джеймс, Чівал в основі своїй. Кайседо як прототип Канте, по факту. Енцо Фернандеш, Нкунку вище, він буде грати типу як під форвардом. Ну і Осім Хена розглядають форварда, якщо Лукаку не повернеться. Скоріше за все, його, можливо, теж продадуть десь, якщо не повернуть склад. То буде Осім Хен, якщо його зможуть купити, або Джексон, якого вже купили, да? Ну і зліва конкуренція, якщо прийде Дібала, то зліва буде конкуренція Стерлінг або Мудрик. Да? У Мудрика дуже сильний конкурент, друзі. Тому напишіть ось свій склад Челсі на майбутній сезон, можливо вже з новітніми трансферами, або з тими футболістами, яких ви хотіли бачити саме
Челсі. Ну і наостанок, як я й обіцяв, ми зараз розглянемо саме ставлення до Михайла Мудрика зі сторони вболівальників. Ось саме це найсвіжіші коментарі, такі свіжі коментарі, провокаційні навіть коментарі з підтримкою коментарі англомовні. Ми зараз зачитаємо, тому що ось Мудрик взяв участь у презентації нової форми Челсі. Вони презентували комплект, виконаний у стилі 90-х, тобто така ретро-форма, а саме сезону 97-98, коли Челсі переміг у Кубку Володарів Кубків, Кубку Ліги та Суперкубку УЄФА. Тобто такий ось топовий сезон був тоді у Челсі, і для них цю форму виготовляла компанія Nike. І на цій фотці, звісно, засвітився Михайло Мудрик. І давайте подивимось на реакцію вболівальників, от як вони реагують на Михайла Мудрика в такій формі. Більшість, друзі, відмітили фізичну форму Михайла Мудрика. А вона дійсно топова. Ось зараз ви бачите на світлині Стерлінга, Чівела, ну і Мудрика. Дивіться, який підкачений, здоровий на фоні ось цих пацанів якихось, да? Наче школярі якісь біля Мудрика сидять, фоткаються з ним. Но давайте читати, що пишуть. Ось Мудрика, да, ось хтось любить Мудрика. В основному позитивні коментарі, але є, звісно, і провокаційні коментарі, які я і на прев'ю брав, і, в принципі, можливо, якісь нові коментарі ми зараз з вами побачимо. Ось пишуть, що Мудрик виглядає фізично сильно на цій фотографії, пишуть, що дуже добре виглядає Мудрик. Ось знову пишуть, що вигляд, саме зовнішній вигляд Михайла Мудрика в цій формі для вболівальників англомовних дуже класний. Ну, а ось уже пішов хейт. Цей Мудрик усміхається. Він коли-небудь забивав, працюй наполегливіше, пишуть, ну тут уже з хейтом більше до Михайла Мудрика, звісно, тут багато буде хейтерів. Мудрик в тілі ось пишуть, що Мудрик доволі гарно виглядає, в принципі, доволі щасливий. Ну і є ті, хто ще пам'ятають прикол про 007, ось зараз ви бачите, тролять саме Михайла, можливо, йому тут щось відповіли. 027 хтось пише, ну грають тут пацани, ну це вже старий прикол, я думаю, про це потрібно забути. Ось людина пише, що Мудрик ходить в спортивний зал 24/7, це дійсно так, по фото ми бачимо, що він набрав в масі. Ну ось коментар уже з напрямком в майбутнє, щось мені підказує, що Мудрик буде просто бомбою в цьому новому сезоні, пише людина, і багато хто в це дійсно вірить. Ось пишуть, що Мудрик виглядає як вишибала на цьому фото, не знаю, чи згідні ви з цією людиною чи ні, пишіть в коментарях. Ну а ось уже пішли хейтери, які пишуть, найбільший провал, уже флоп, це слово прикладається як провал, друзі. Ну і звісно, тут є багато тролі, які теж пишуть флоп, типу провал, звісно, це пишуть саме про Михайла Мудрика. Ну і знову підкреслюють, що він дуже гарно виглядає, дуже, що типу Мудрик виглядає більш фізично здатним, ніж захисники інших команд. Це теж правда, але найголовніше, щоб ця фізуха на футбольному полі давала свої плоди, тобто щоб він не відлітав від захисників, і ця фізуха, вона працювала на футбольному полі. Ну і знову Мудрик флоп, як ви бачите, багато дійсно хейтерів, флопс, знову флопс. Мудрик приходь жирним, теж не знаю до чого цей коментар, тобто бачите різне ставлення до Михайла Мудрика взагалі в соцмережах і фанів саме Челсі. Це лише частина того, що пишуть вболівальники, ось, до речі, це дивлячись де, звісно, під останнім постом теж, по-моєму, чи в інстаграмі, чи де бачив, що багато вболівальників підтримують Михайла Мудрика, англомовних, тобто фанів Челсі, які пишуть, що це майбутній талант, що за ним перспектива, що ми з ним, ми віримо в нього, тобто дійсно в нього є підтримка. Да, отакий хейт, типу, як слова про biggest flop, наприклад, да, ну, якби не додає оптимізму, можливо, цим людям. Але в будь-якому випадку, якщо підсумувати те, що ми сьогодні обговорили, друзі, той сезон, який зіграв Михайло Мудрик, він для нього був з однієї сторони найкращим, з іншої сторони ми побачили найслабшого Михайла Мудрика саме в Челсі і його слабкі сторони, да, ми їх змогли проаналізувати, але ось саме відрізок і в збірні України, про нього теж потрібно буквально пару секунд сказати, це про те, що він розкрився як людина, яка може грати дуже здорово на команду, тобто які гольові передачі він віддавав на того ж самого Судакова в молодіжній збірні, які гольові передачі, яку гольову передачу він віддав на Циганкова за національну збірну України. Тобто є в нього потенціал футболіста, який з глибини бачить дуже класно поле наперед. Це теж потрібно відмічати, що цей скіл він пропрацював. Раніше він таких пасів не віддавав, за ним не було замічено, в Челсі так точно, а в збірні в нього це виходить. І я надіюсь, що ці
асисти він перенесе саме на гру в Челсі, і це буде дуже цікаво, друзі. Тому про минулий сезон, я думаю, треба забувати і рухатись в майбутнє. Найголовніше йому, знову ж таки, продемонструвати свою якість уже новому тренеру і закріпитися в основному складі, друзі. Тому в Телеграмі підписуйтесь, Телеграм, посилання в описі, закріпленому коментарі, там якраз голосування, ви зможете проголосувати за той чи інший параметр, який там є. Ці початкові матчі Челсі при Почеттіно ми будемо транслювати на цьому каналі, друзі. З вами будемо дивитися разом знову, з нового сезону на Михайла Мудрика, оцінювати його будемо по-новому, я вважаю, тому що це буде зовсім нове Челсі. Кістяк деяких футболістів залишився, там той же Кепа, Джеймс, Чівел, але все одно я вважаю, що це буде зовсім нова команда, і подивимось, що вона буде грати. Тому бажаємо тільки успіху Михайлу Мудрику і терпіння, звісно, тому що хейт він завжди буде, і з моєї сторони він був і буде, звісно, тому що ми говоримо по факту. На цьому каналі ми говоримо, якщо людина грає погано, ми говоримо, що вона грає погано. Якщо грає добре, то звісно говоримо, що вона грає добре. Тому надіємося, що цих слів добре буде набагато більше в слідуючому сезоні, ніж було в 23-му році, скажімо так, на початку 23-го року. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для розвитку, щоб якомога більше людей побачили це відео. Ну і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати вихід слідуючих відео і прямих трансляцій на цьому каналі. Всім до нових зустрічей!